Бюджет участі повертається. Від сьогодні можна подавати свої проєкти до мерії. Попри пандемію та карантин, кошти, виділені з міського бюджету, на цю програму не урізали. Всього на реалізацію ідеї активних містян виділили 31 мільйон гривень. Також цього року у життя втілюють тогорічні проєкти-переможці. Так, 9 вже завершено і 37 у процесі. Детальну інформацію про просування своїх ініціатив можна знайти на сайті «Бюджет участі. Громадський проєкт Дніпро». Ми вже маємо 9 поданих проєктів. Перший проєкт було подано о 15-й хвилині на першу. І цей автор цього проєкту подала вже 6 проєктів на сьогодні. Тож, хотіла всіх закликати до того, не зволікайте, ви маєте місяць для того, щоб подати свої проєкти.